Окупанти вдарили по спальному району Харкова після опівночі. В'ячеслав ще не спав і на собі відчув всю силу вибухової хвилі. Спостерігав, як в кількох місцях розпочалися пожежі. Хлопок був. Я підійшов до балконної двері, подивитися, де там зарево. І тут якраз взрив. Вот. Естественно, окна вылетели, вернее, вот. Окна вылетели, меня отбросило, ну и все, и потом дальше. Наблюдал я там, куча была хвороста, горела, каменный двор горел, вот там горело все, пылало, ну и что, и дальше, и все. Лупило сильно, страшно, все сыпалось, стекла, все трещало. Там горіло десь отам от. Ну і всі, там сусід у мене, троє діток. Я достала санки, всіх їх поукутувала, там у мене і костюми, і одіяла, і все. Сусід зі второго етажа принес чай, печенье. Ліфт работав. За полпятого ми... Світ був. А то було взагалі нам страшне діло. Це вже другий такий обстріл поряд із цим будинком. Перший був 2 роки тому. Деякі мешканці тільки нещодавно змогли поставити нові вікна. Ми були в коридорі, тому що об'явили тривогу. І ми зайшли в коридор. Ну, а потім Бог. Ми переждали немножко, потім второй же ж взрив ще. Одели вот что смогли, одели, спустились вниз, уже люди все собрались, а не я здесь. Переждали, наверное, до 3 или до 4 в подъезде, а потом поднялись. А мы только поставили окна. У нас два года назад у нас вылетели окна, все, вообще все. У нас угловая квартира, и взрыв пришелся на нас. Мы 1.5 года ждали нашей очереди, чтобы нам поставили. Ну, стекла целые, рамы у нас повреждены, рамы перекошены. Страшно, страшно так было. Так сверкало, грохало все. Ми на пол попадали, понимаешь, тоді вискочили в тамбур, всі собиралися, а тоді на площадки стоїмо ось з ними теж. І на перший пішли, і бігаємо, не знаємо, що. Воно грохає, такий грохот, сверкало, як молнія, і все, стекла летіли, все тріщало, і щось, навіть газ у нашому під'їзді, газ там пробило, приїхали газовщики, що свистіло. У мене навіть на кухні відкрився холодильник, і представляєш? І це відкрився, чую, свистить щось. І так страшно було, діточка, що страшно. На місці працюють волонтери. Роздають жителям та комунальникам їжу та гарячі напої. Закривають вибиті вікна. Кажуть, є все необхідне, щоб працювати навіть вночі. Є генератори та зарядні станції. У нас весь волонтерський сектор, який трудиться в Харкові. Ми займаємося координацією тут на місці. Вместе с коммунальщиками, чтобы при взаимодействии как можно больше и быстрее зашить окна. Первое, что мы развернули кухни, то есть все люди сейчас с едой. Другая организация раздает матрасы, одеяло для того, чтобы кто-то мог согреться, если вдруг в случае там кто-то замерзает. Ну и распределили команды по локациям для того, чтобы забивать окна. На данный момент это ОСБ. Окна менять сразу нету смисла, да и не получится. Дуже багата руйнація. Сьогодні пошкоджено 9 будинків, 3600 вікон орієнтовно вилітало. І зараз наше комунальне підприємство працює, щоб закрити контори. Крім цього, був пошкоджений водогін. Ми вже зробили, відновили постачання і електричне постачання, і водопостачання в ці житлові будинки. Тому такі справи. 6 людей загинули внаслідок ракетних ударів по Харкову 6 квітня. 11 зазнали травм. За даними правоохоронців, росіяни били по місту ракетами С-300 з Білгородської області і знов застосували тактику подвійних ударів. Після ракетного обстрілу запустили по місцю роботи оперативних служб безпілотники «Шахед».